В останню дорогу у рідному селі Піски провели загиблого військовослужбовця Сергія Ляшука. Процесія пройшла від села Перемель, де герой мешкав разом із своєю жінкою, до Свято-Георгіївського храму села Піски. Сергій Ляшук загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Військовослужбовця поховали на місцевому кладовищі села Піски. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким загиблого військовослужбовця.